Ранки на цю фактах. 11-й Олімпійський день у Сочі. Сьогодні ми тримали кулаки за наших біатлоністок, але вони поза трійкою призерів. Цього разу в мас-старті. Тоді як білорусці Дарині Домрачові вдалося переписати історію не лише зимових ігор, а й біатлону. Вона стала триразовою олімпійською чемпіонкою. До цього часу жодній спортсменці в цьому виді спорту таке не вдавалося. На похибку білоруські протягом гонки сподівалася представниця Чехії Габріела Соукалова. Але подарунка від суперниці вона не дочекалася і змушена була стати срібною призеркою. Тоді як дебютантка Олімпійських ігор Тіріль Екхоф з Норвегії здобула бронзу. Найкращою з українок була Олена Підгрушна, яка вдовольнилася 8-м місцем, тоді як сестри Семеренко фінішували у 2-му десятку. Валя – 13-те місце, а Віта – 17-те. Також сьогодні мав відбутися і чоловічий біатлон, і мас-старт. Але сильний туман змусив організаторів вже втретє перенести його. Цього разу на завтра, на 12:30 за київським часом. Сьогодні ж українці ще можуть поборотися за медалі у фрістайлі. Олександр Абраменко пробився до фіналу з акробатики, продемонструвавши 6-й результат. У медальному ж заліку перша трійка поки що незмінна – Німеччина, Нідерланди і Норвегія.